Мирний план, що не сподобався Путіну? Чого хоче Ердоган? Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган збирається представити свій мирний план щодо війни РФ проти України на саміті Великої Двадцятки в Ріо-де-Жанейро. Тобто, ще один мирний план. Тепер від президента Туреччини. Очевидно, такий би, так би мовити, біг на випередки, пов'язаний з приходом до влади в США Дональда Трампа і очікування дій нової адміністрації в Білому домі. Без сумніву, ми маємо справу з новим політичним сезоном. У даному випадку, коли мова заходить про перемогу Дональда Трампа, це абсолютно нова команда, абсолютно нова філософія. І тому варто, напевно, чекати дуже багатьох змін. США – це глобальна країна, рішення якої впливає на всі континенти. І тому зрозуміло, що зміна підходів буде серйозно впливати і на те, що відбувається навколо російсько-української війни. Це не перший план або не перша ідея проголосити якийсь певний план. Ми чудово пам'ятаємо, що було вже безліч планів. Були вже і китайсько-бразильські ініціативи, були африканські пропозиції. Власне, в Стамбулі проходили переговори навесні 2022 року. І тому, по великому рахунку, якщо ми говоримо про імовірність оприлюднення Ердоганом якогось плану, то не повинні чекати чогось надзвичайного. Тому що насправді алгоритми, які можна передбачити, всім вже давно відомі. Так що, сенсацій, скоріше за все, не буде. Як і погодження в рамках G20 якихось ідей навколо цього плану? Чи можна припустити, що ми є свідками зондування обставин і позицій сторін, що може стати в нагоді Дональду Трампу під час формування своєї позиції? Це, до речі, цікава історія. Бо, очевидно, Дональд Трамп перед тим, як він взагалі йшов на вибори, заявляв про те, що може доволі швидко зупинити війну. І, як ми бачимо зараз, це практично неможливо. І розумієте, в цій історії, звісно, можна збирати інформацію, можна збирати різними методами, інтерв'ювати, зондувати або проводити якісь інші дослідження. Але це не змінює розклади, які існують на полі бою. Згадаємо Олафа Шольца, його дзвінок Путіну і реакція, яка прозвучала потім від канцлера Німеччини. Він сказав, що Путін не змінив своєї позиції. Путін продовжує наполягати на тих вимогах, які озвучив раніше. Тобто ситуація не змінилася. Чи можуть лідери Великої Двадцятки вигадати щось ідеальне або щось надзвичайне нове, яке може серйозно змінити розклади таким чином, щоб все-таки сторони погодилися сісти за стіл переговорів і при цьому не постраждало міжнародне право, при цьому був забезпечений суверенітет України? Я, відверто кажучи, такої формули не бачу. Можуть бути проголошені якісь певні принципи. В рамках цих принципів може відбуватися дискусія. Які принципи, крім принципів міжнародного права, можуть бути в даному випадку проголошені? Чи може Туреччина відмовитися від підтримки української територіальної цілісності і суверенітету? Адже майже 3 роки війни Туреччина постійно і наполегливо повторювала, що вона підтримує Україну, її суверенітет і кордони 1991 року. Тому тут, що тут може бути такого нового, що ж надзвичайно, що може вразити учасників, навіть мені важко сказати. На план Ердогана прилетіла відповідь із Москви. Прес-секретар Путіна Дімка Пісков озвучив заморозка війни, як це пропонує Ердоган, Росію не цікавить. Я також вважаю, що Росія не дуже сильно зацікавлена саме в заморозці. Якщо мова і заходить про заморозку, то вони хочуть досягти задачі мінімум. Задачі мінімум – це 4 області. Про це, власне, Путін говорив відверто. І треба звернути увагу на те, що говорить Путін. А по суті, він не блефує, коли він говорить про те, чого хоче досягти. І ця історія дуже нагадує так звану Мюнхенську змову. Але зрозуміло, що ця ідея зупинитися прямо зараз і починати переговори з урахуванням відкладеного вступу України в НАТО, при умові, що Україна і надалі підтримуватиме активну співпрацю з країнами НАТО і активно розвиватиме свою збройну промисловість і багато чого іншого, ясна річ, росіян не влаштовує. Оскільки росіяни в першу чергу зацікавлені в знищенні нашого суверенітету, на це спрямовані ключові їхні завдання. Все, що вони
робили і роблять, починаючи від 24 лютого 2022 року, спрямоване саме на знищення українського суверенітету. На менше їх не цікавить. Тому всі ці розмови, очевидно, на користь бідних і не несуть багато користі. Теза про те, що Росія може ввести війну безкінечно довго, дуже часто повторюється учасниками експертного середовища і політиками. Але ми чудово розуміємо, що це не так. Жодна країна в світі не може вести війну безкінечно довго. І ми бачимо економічні проблеми, які накопичуються в Росії і накопичуються доволі стрімко. За останні півроку ми бачимо і інфляцію, і проблеми з іпотекою, зростання відсоткової ставки і багато чого іншого. І це лише видима частина айсбергу. Тому що, якщо простежити коментарі російських економістів, у тому числі тих, які наближені до Путіна, стає зрозумілим, що російська економіка перегрівається, капіталовкладення у військову сферу знищує інші галузі. І ситуація там не краща з точки зору розвитку. Чи може в такому форматі Росія існувати? Так, до певної міри може існувати. Чи означає, що Росія може так само ефективно продовжувати вести війну? Ні. Але багато що буде залежати від того, чи готовий Захід підтримувати Україну, щоб забезпечити паритет. В будь-якому конфлікті важливо мати паритет сил. Тому що конфлікт, в якому одна сторона надзвичайно сильна, а інша слабка, заздалегідь вже приречений на поразку. Тому єдине, що ми від самого початку повномасштабної агресії просили наших союзників забезпечити цей паритет. І навколо цього і крутиться головна історія. Росія намагається використати ці наративи, щоб переконати західного виборця, який також томиться через те, що війна також лягає додатковим вантажем на плечі виборців, що це безпідставно і не слід чекати швидкого закінчення війни і того, що Росія вичерпає свої ресурси. Таким чином спонукає виборців тиснути на свої уряди. Це ключове завдання росіян. Меседж, який спрямований на західну публіку, на західних експертів, використовуючи як корисних ідіотів, так і пряму агентуру. В цій історії треба розуміти, що в значній мірі ситуація буде залежати від готовності західних урядів продовжувати забезпечувати бодай якийсь рівень паритетності у цьому протистоянні. Тепер про інтерес Туреччини підтримувати Україну. В історії Османська імперія і Російська імперія межували сотні років. І відносно між ними, точніше відповідно, між ними відбувалися певні конфлікти. Водночас, якщо ми говоримо про турецькі інтереси і підтримку України, то зрозуміло, що також йдеться про стримування. Тобто, завдяки Україні Туреччина може бути більш-менш гарантована від надмірного посилення Росії у Чорному морі і захоплення всього північного узбережжя Росією. Це стратегічне і ключове завдання турків. І турки, власне, це не приховують. І для них важлива наявність України, а стратегічне стримування Росії на півночі Чорного моря. Ясна річ, що Туреччина підтримує також доволі тісні контакти з Росією. Можливо, тут можна згадати і відоме прислів'я – тримає друзів близько, а ворогів ще ближче. Тобто, в даному випадку, крім цього, звісно, такого стратегічного міркування є ще й економічні інтереси, величезний ринок. Турецький бізнес, який хоч працює в Росії, заробляючи гроші, більша частина цього бізнесу середовища – це оточення Ердогана. Тому він, відповідно, теж відчуває певний тиск з боку цього оточення для того, щоб забезпечити їм преференції на тому самому російському ринку. Це далеко не завжди трапляється і не відбувається. Тому що з іншого боку Туреччина і Росія вже практично з 2015 року перебувають у ворожій взаємодії. Тобто, по суті, на різних театрах бойових дій на Близькому Сході, на Південному Кавказі вони є, скажімо, союзниками країн або учасниками військових кампаній, які протистоять російським інтересам. Це і Лівія, це і Сирія, ну і певні домовленості на Південному Кавказі. Тут можна сказати, що існують домовленості між Росією, Туреччиною і Азербайджаном. Але разом з тим тут очевидно, що все одно там суперечностей чимало.
Тому от така ворожа взаємодія, конкурентні відносини, вони в принципі так чи інакше формують зовнішню турецьку політику щодо Росії і відбувається підтримка тих країн, які можуть створити оцей паритет і баланс сил в регіоні. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані.